військові, які воюють, на них настільки великий рівень оперативного навантаження на психіку, на їх оперативку, що тобі дуже складно там ще проходить процес трансформації, переходу на українську мову. Я по собі знаю, я перейшов, але коли якісь екстрені моменти, там якась небезпека чи просто там щось емоційне, то я переходив і навіть не помічав, переходив на російську. Я це по собі знаю. У військових занадто велике оперативне навантаження, щоб проходити цей процес трансформації на фронті. Коли ви в тилу, це мінімум, який ви маєте робити, це переходити на українську мову. Якщо для тебе аргумент військові там на передовій розмовляють російську мову, а ти що, військовий? Ти ризикуєш своїм життям, кров'ю, захищаючи батьківщину, що в тебе є право? Це я вважаю, що немає. Візьми на себе таке ж навантаження, як у військових, і я не буду задавати до тебе ніяких питань.